Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Одинадцятирічна дитина та її мати, в яких коронавірус підтвердили вчора, в стабільному стані. Пневмонії в них немає. 42 автомобілі екстреної медичної допомоги отримала Тернопільська область. На них витратили 106 мільйонів гривень. 26 з обласного бюджету, 80 з державного. 30 обідів приготували працівники Карітасу для безхатьків Тернополя. Коронавірус лабораторно підтвердили ще в 15 жителів області. Це дані на 18 годину, розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, загалом COVID-19 підтвердили в 41 людини. 11-річна дитина, в якої вчора підтвердили коронавірус, в стабільному стані. Пневмонії в неї немає. Про це сьогодні розповів головний лікар Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артемович. За його словами, на COVID-19 хвора також мати цієї дитини. Вони перебувають в окремому боксі інфекційного відділення дитячої лікарні. Стан їх є стабільний. Вони отримують відповідну терапію. Можемо говорити, що ситуація контрольована, забезпечено всі необхідні заходи, щоб була локалізація процесу, щоб не було небезпеки ні для персоналу, ні для інших пацієнтів. І одночасно з цим надається вся допомога, яка потрібна дитині і так само мамі. Вони знаходяться в одному приміщенні, мають окремий санвузол, мають всі умови, ті, що потрібно, організовано харчування як для дитини, так і для мами. Згідно тих вимог, які є і були завжди в цьому закладі. Окрім матері з дитиною, вчора лабораторно підтвердили коронавірус ще в 9 людей. Це 50-річна держслужбовиця із Заліщиків і 8 медиків із Монастириського району, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, зараз епідеміологи відстежують коло їхніх контактів. Один випадок – це є житель міста Заліщиків, все решта – жителі Монастирського району. Вирішувати на самоізоляції чи в госпіталь – це буде вирішувати сімейний лікар від стану здоров'я. 10, що з Монастириська? Вони поки що на самоізоляції і також буде вирішуватися питання того, що наказ Міністерства охорони здоров'я не забороняє перебувати на самоізоляції під час лікування. Якщо легкий перебіг, людина може бути на самоізоляції і бути, просто не поширювати інфекцію довкола себе. Є мама з дитиною, а решта медики. Джерело інфекції було на похороні. Роботи в епідеміологів і в сімейних лікарів є дуже багато. Тобто ми розширюємо коло контактів. В епідеміології є такі поняття – близькі контакти і дальні контакти. Спочатку ми обстежуємо близькі контакти, які були в безпосередньому контакті, а далі розширюємо дальні контакти. Контактних по Монастирському районі дуже багато. Як родичів, так і сусідів, так просто близьких знайомих. І буквально вчора нас поступило 70 проб біоматеріалу на обстеження. Серед них, напевно, звичайно, є і родичі. Зараз будемо розбиратися, хто по контакту. Сьогодні під час онлайн-засідання Тернопільського оперативного штабу для боротьби з коронавірусом епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев повідомив, що під час дослідження всіх аналізів хворих на коронавірус людей медики встановили, що медична працівниця з Монастириського району захворіла першою. Це було 12 березня. 13 березня захворів священник із Заліщиків та 14 березня захворів 68-річний чоловік із села Ковалівка Монастирського району, який 25 березня помер. Також Володимир Паничев розповів, що медична працівниця не пов'язана із цими двома чоловіками одним джерелом зараження, бо не була на похороні, як інші. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 558 905 людей в 176 країнах світу. Видужали 127 709 людей, померли 25 251 особа. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 80 589 осіб. Там видужали 10 361 людина, померли 8 215 людей. В Україні 234 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 5 летальних, 5 пацієнтів чернівців одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко.
Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. По одному випадку у Закарпатській, Луганській та Херсонській областях, два випадки, один з них летальний у Житомирській, по три випадки у Дніпропетровській та Львівській областях, чотири випадки в Одеській, п'ять у Вінницькій, вісім у Запорізькій, дев'ять у Рівненській. 24 – два з них летальні в Івано-Франківській, 41 – один з них летальний у Тернопільській, 32 – в Київській, 47 – один летальний у Чернівецькій та 47 випадків у місті Київ. Про нові випадки, котрі ще не потрапили до офіційної статистики, заявляють в регіонах. Мер Києва Віталій Кличко розповів, що хворих у столиці вже 55. Позитивний результат показали тести на коронавірус у шістьох жителів Радомишля. Це Житомирщина, розповів міський голова Радомишля Володимир Тетерський. Сумщина буде врахована у статистику МОЗу після того, як перші 5 підтверджених випадків захворювання додатково підтвердять в референс-лабораторії Києва. Про це сказала головна інфекціоністка області Ірина Троцька. 32 рятувальникам, які працюють у Монастириському районі, зробили експрес-тести на коронавірус. Під час перевірки позитивних результатів на COVID-19 не виявили. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. За її словами, робили тести тому, що рятувальники разом із медиками працюють у зоні ризику та надають допомогу населенню. Це оповіщення людей, санітарна обробка вулиць, дезінфекція лікарень, церков, продуктових магазинів, сільських рад, автозаправок та автомобілів швидкої допомоги, в яких перевозять хворих на коронавірус. Рятувальники працюють у захисних костюмах, рукавицях і масках, каже Ірина Крупа. Після роботи вони проходять дезінфекцію, обробляють техніку. Тести, за словами Ірини Крупи, пожежно-рятувальна служба області отримала від облдержадміністрації. Два автомобілі екстреної медичної допомоги отримала Тернопільська область. 28 з них поїдуть у райони, 14 будуть у Тернополі, розповів голова обласної ради Віктор Овчарук. Два автомобілі спеціалізовані, їх використовуватимуть для перевезення пацієнтів до Києва. За словами Віктора Овчарука, на придбання швидких витратили 106 мільйонів гривень. 26 мільйонів гривень з обласного бюджету, 80 з державного. Більше розповість Світлана Лазорик. Це Тернопільський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. 28 нових автомобілів швидкої допомоги марки «Сітроєн» поїдуть сьогодні до 16 районів. 14 автомобілів залишаться у Тернополі, каже генеральний директор цього центру Михайло Джус. За принципом, по кількості населення дивилися і по кількості бригад. Наприклад, якщо Чортків має, наприклад, 6 бригад, значить відповідно, якщо Підгайці мають 2 бригади, то відповідно вони один автомобіль отримали, і вони мають, наприклад, Пежо ще, то буде достатньо якраз їм. За словами Михайла Джуса, машини придбали в грудні 2019 року. Щоб розподілити автомобілі, треба було проплатити пенсійний збір, а це біля 4 мільйонів, тому сесія обласної ради мусила виділити кошти такі, ну і зареєструвати. Після проплати пенсійного збору йде реєстрація автомобілів. От, і коли весь механізм зроблений був, то ми якраз і ще вчора ми застрахували ці всі машини. А цей автомобіль їде до Шумська. Наш автомобіль, наша лялюсечка, вона обладнана самим останніми вимогами медичної апаратури. Тут у нас є дефібрилятор, є ЕКГ-апарати з дистанційним переданням кардіограм, є ноші, глюкометри. Також, що мені подобається у цій машині, у нас є відеокамера в салоні, і коли буде надаватись допомога, все буде фіксуватися і зберігатися у пам'яті. Любий час можна проглянути, чи правильно надана допомога, чи неправильно. Шумська підстанція екстреної медичної допомоги має 3 автомобілі швидкої допомоги, каже завідувачка цієї підстанції Ірина Білоока. За її словами, нині 3 бригади медиків обслуговують 31 тисячу населення. Цей автомобіль ми заміняємо 98-му бригаду чи 97-му, бо в нас старі, 2 УАЗи старих, але ще нам потрібен один автомобіль на пункт Велике Дедеркале, тому що вже йому більше 30 років. Теребовлянська станція екстреної медичної допомоги отримала сьогодні 6 нових автомобілів. Ми обслуговуємо 3 райони – Теребовлянський, Гусятинський, Підволочиський. Кожен район отримав по 2 автомобілі. Автомобілі сучасні, оснащені всім необхідним. Електрокольори мають телеметрію, що має можливість від хворого передавати на Тернопіль, на кардіологічний
кабінет кардіолога, яка буде давати фельдшерам поради. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Михайла Джуса, автомобілі придбали під час пілотного проєкту Міністерства охорони здоров'я по співфінансуванню «Сільська медицина 2.0». 30 обідів приготували працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас» для безхатьків обласного центру. Про це розповів директор цього фонду, отець Української греко-католицької церкви Андрій Марчук. Сьогодні працівники «Карітасу» вперше під час карантину відвезли їжу цим людям. За словами Андрія Марчука, продукти збирали священники та підприємці. Це будівля Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Зараз фонд працює дистанційно. До карантину безхатьки приходили їсти сюди. Сьогодні працівники соціальним таксі відвозять їм їжу. Після цього авто продезінфікують, розповіла соціальна працівниця Анастасія Гурська. Вона показала, що приготували. Ми розвозимо обіди безхатченкам на їхнє місце, там де вони знаходяться. Це безпосередньо булка, каша, суп щавевий і йогурт. Контакт ми тримали безпосередньо з нашим одним безхатченком Василем, який до нас приходив. І я до нього зателефонувала, запитала, скільки їх є і де вони зараз знаходяться, тому що ми знаємо, що зараз вокзали і ЖД-вокзали закриті. Помолімося Богородиці за цей час пандемії, щоб Господь Бог змилосердився над всіма нами і подав ласку видуження і зцілення тим, хто захворіли, а нас зберіг усіх при житті. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. По одній є каші, прошу, йогурти беріть собі, йогурти. Це Василь Лук'янчук, чоловікові 36 років. Каже, до карантину мав підробіток, зараз безробітний. Їсть один-два рази на день. Важко, коли епідемія почалася. Ну, карта, як воно є, перше ходили в Каритас, Каритас годував, вдягав, а тепер куди йти? Тепер треба тільки щось, ну, добре, Каритас приїжджаєш, і віруючий ходить, все. Євгену Лащицькому 63, він живе на вулиці близько 30 років. Каже, працював водієм, має двох доньок. Розлучився з дружиною, вона поїхала в Італію. Вона поїхала туди, а я почав гуляти собі так само, гроші повна кишеня, постійно їжджу. За день 240 рублів русскими, 240 рублів в день, а 160 я в місті путав. Та я так в місті розійшли. Директор Тернопільського «Карітасу» отець Андрій Марчук каже, під час карантину розвозитимуть обіди безхатькам двічі на тиждень. Очевидно, ситуація є для них скрутна. Ми це через благодійний фонд «Карітас» робили постійно в нашій благодійній їдальні. Але з огляду на те, що саме приміщення зараз через пандемію є закритим, ми будемо готові щопонеділка і щоп'ятниці сюди приїжджати і давати їм обіди. Годують безхатьків під час проєкту «Благодійна їдальня», розповів Андрій Марчук. За його словами, це перший проєкт «Карітасу». Він діє 25 років. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Двоє тернополян добровольчого українського корпусу правого сектору поїхали в Авдіївку Донецької області. Там вони воюватимуть 2 місяці. Один хлопець на передову відправляється вперше, розповів командир 6-ї резервної сотні ДУКу Сергій Коновал. На театральному майдані отець Олег Сковерський благословив бійців. Незважаючи на те, що карантин, війна продовжується, відбувається все одно бої. Ворог працює, відповідно, треба зараз підсилення наших хлопців відправити. От, їдуть вони до Давінчі, до другого Давінчі, Авдіївку, де будуть виконувати поставлені їм задачі. От, надіюся, що все пройде благополучно і невдовзі вони приїдуть назад. За словами Сергія Коновала, зараз на сході України воюють 15 тернополян. Ротація бійців добровольчого українського корпусу відбувається з 2014 року кожних 2 місяці, каже Сергій Коновал. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.